Привіт! Це фрілансер по життю, і сьогодні ми починаємо вчити React. В цьому відео розкажу, що таке React, як він працює, чому його варто вчити та в яких випадках використовувати. Також сьогодні ми обов'язково напишемо на React наш перший веб-застосунок. Тож ставимо вподобайку цьому відео, підписуємося на канал і вперед до нових знань. Що таке React? React або React.js – це JavaScript-бібліотека з відкритим кодом, яка використовується для розробки або побудови користувацьких інтерфейсів. Розроблена ця бібліотека компанією Facebook і випущена у 2013 році. Як працює React? Одна з основних концепцій React – це компонентний підхід. Компонентний підхід – це створення окремих компонентів, які містять щось схоже на HTML-код, який зветься JSX. Про цей синтаксис ми поговоримо в окремому відео. Далі власні CSS-стилі та JavaScript-логіку. І ось ці окремі компоненти ми можемо використовувати і перевикористовувати в різних частинах нашого додатку, що значно спрощує розробку і підтримку коду. Використовуючи певну кількість окремих компонентів разом, ми можемо отримати щось велике і потужне. Більш детально про компоненти ми поговоримо і подивимося, як вони виглядають в коді в окремому відео. А зараз рухаємося далі. Інша важлива концепція React – це декларативне програмування. Щоб зрозуміти, що це таке, варто порівняти з його протилежністю – імперативним програмуванням. І так, декларативне програмування – це коли ми кажемо системі, що хочемо отримати. Наприклад, зроби мені борщ. І отримаємо борщ. Імперативне програмування – це коли ми маємо покроково пояснити системі, як це має бути зроблено. Тобто налий 2 літра води у кастрюлю, додай м'яса і постав на середній вогонь. І так далі. В результаті ми так само отримуємо борщ, але більшими зусиллями. Тож декларативне програмування полегшує життя розробникам, економить час та робить код більш зрозумілим. Рухаємося далі. В своїй роботі React використовує віртуальний DOM – Document Object Model, що дозволяє суттєво оптимізувати оновлення інтерфейсу. Тобто, React може відстежувати зміни і перебудувати, оновити лише ті частини інтерфейсу, які змінились. Це дозволяє веб-додатку якісно взаємодіяти з користувачем, дуже швидко реагуючи на його дії. Давайте простими словами. React вміє на основі певних даних побудувати інтерфейс користувача. Тобто вивести в браузер готову верстку з наповненням. І при потребі дуже швидко оновити ті чи інші частини цього інтерфейсу. Схематично це виглядає ось так. У нас є певні дані, ми їх обробляємо за допомогою нашого React-додатку, тобто нашого коду, який ми написали. Далі вже бібліотека React обробляє наш код і будує або оновлює інтерфейс користувача. Тут добре видно основну філософію React. А саме, що все будується та керується на основі даних. Змінились дані, змінився і інтерфейс. Де і коли варто використовувати React. Для того, щоб зрозуміти, які саме задачі варто вирішувати за допомогою React, а які ні, давайте подивимось на два приклади. Перший сайт – це сайт, який я робив для компанії, яка будує каркасні будинки. Його важко назвати простим, тут є певний сценарій, досить багато анімацій тощо. Інший приклад – це сайт з інформацією та калькулятором курсів валют. Тут зовсім немає анімацій, але багато інтерактивних елементів. Полів для вводу даних, від яких залежать інші дані тощо. Інформація тут має оновлюватись миттєво після взаємодії з користувачем. Більше того, ця інформація має десь зберігатись в базах даних та підвантажуватись з інших джерел. Де б ви використали бібліотеку React, а де б ні? Поставте це відео на паузу і напишіть відповідь в коментарях.
Чудово! А тепер давайте розбиратись. Справа в тому, що перший сайт, хоч і не зовсім простий, але з точки зору обміну даними статичний. Тут майже немає взаємодії користувача з інформацією на сайті. Усі анімації цілком можна реалізувати за допомогою відносно невеликого коду на JavaScript та, звісно, HTML та CSS. Саме наповнення сайту, його дані відносно невеликого об'єму та порівняно статичні. Керувати ними можна як через внесення змін безпосередньо в HTML-файли, так і інтегрувавши в одну із систем управління контентом типу WordPress, якщо є така потреба. Варто додати, що сам проєкт відносно невеликий і не потребує команди розробників. Інша справа – курси валют. Фактично, весь цей сайт побудований на основі даних. Ці дані можуть бути отримані з бази або інших джерел, оброблені в залежності від умов та виведені у побудований на їх основі інтерфейс. Та саме головне, ці дані разом з інтерфейсом мають миттєво оновлюватись, перемальовуватись при певних діях користувача сайту. Більше того, подібні проєкти зазвичай великі і потребують регулярних допрацювань функціоналу. Скоріш за все, над ним працює команда розробників і є потреба в уніфікації коду. Так от саме для вирішення таких задач, як на сайті з курсами валют, і були придумані різні фреймворки та бібліотеки, такі як React. Тому що написати таке на чистому JavaScript, а потім підтримувати та ще й в команді – задача з непростих. Тому, коли в якийсь відносно статичний лендінг тягнуть цілу бібліотеку або фреймворк, то це говорить зовсім не про крутість розробника, а про його тотальне невміння влучно застосовувати свої знання та навички. Чому варто вчити React? Ви, напевно, знаєте, що існують і інші бібліотеки і фреймворки, такі як Vue та Angular. Тож давайте поговоримо про те, чому варто звернути увагу на бібліотеку React. По-перше, це не фреймворк, що дає нам дуже величезну гнучкість. Ми можемо використовувати цю бібліотеку як нам заманеться. Друге, величезна екосистема, яка включає в себе велику кількість готових рішень та доповнень, широке ком'юніті та купу навчального матеріалу. Третє, велика кількість вакансій. Знаючи React, ви суттєво збільшите свої шанси опинитись в тій чи іншій IT-компанії або на великому фріланс-проєкті. Ну і четверте, команда React підтримує українців в нашій нелегкій боротьбі за свободу. Чудово! Ми з'ясували, що React дуже крута бібліотека, але тільки в теорії. Тож зараз прийшов час практики, а саме написання нашого першого в житті React застосунку. Варто попередити, що для комфортного вивчення бібліотеки React ви вже маєте володіти знаннями з HTML та CSS і хоча б базовими знаннями мови програмування JavaScript. Якщо ви всього цього не знаєте, не засмучуйтесь. В описі під цим відео я залишив посилання на безкоштовний курс з HTML, CSS та JavaScript, який варто подивитись. Що ж, для того, щоб написати наш перший React застосунок, нам достатньо зробити наступне. Створюємо папку проєкту. Всередині створюємо файл index.html, а також кілька папок. CSS для зберігання файлів, стилів. За потреби папочка IMG для зберігання зображень та папка JS, де будуть зберігатись файли скриптів. Чудово, давайте відкриємо нашу папку проєкту в редакторі коду. Я використовую редактор коду VS Code, але ви можете використовувати будь-який редактор. Давайте подивимось, що містять наші файли проєкту. І так, index.html. Тут ми бачимо стандартну початкову конструкцію, також приєднаний файл стилів та приєднаний файл скриптів, script.js. Файл стилів містить деякі стилі лише для цього уроку, тобто лише для більш кращої демонстрації, а також стилі обнулення. Файл script.js поки що порожній.
Повертаємося в індекс HTML і будемо починати. Перш за все, ми маємо приєднати бібліотеку React. Робиться це ось так. Підключення бібліотеки. Тут ми бачимо приєднання двох файлів. Самої бібліотеки React та React DOM. Звертаю вашу увагу, що на момент виходу цього відео актуальна версія 18. Також, щоб наш React застосунок запрацював, ми маємо приєднати Babel. Babel – це компілятор JavaScript коду. Наступним кроком буде уточнення типу нашого файлу скриптів, а саме текст Babel. Чудово, і останній штрих – це додавання точки входу. Тобто HTML-елементу, всередині якого і буде відбудовуватись, відмальовуватись наш React-застосунок. Зазвичай для цих задач будується div the ID root. Ось таким чином. Варто додати, що подібне підключення React та його обробка – річ тимчасова. Далі по курсу ми будемо використовувати так звані збірки або стартові пакети для роботи з React. Нарешті приступаємо до програмування. Першим ділом отримуємо в константу елемент, всередині якого і будемо відмальовувати наш React-застосунок. Далі пишемо наступне. Звертаємося до React DOM, даємо команду create root, тобто створюємо точку входу, наш root елемент, всередині якого ми хочемо відмалювати щось. Далі даємо команду render, фактично команду до відмальовки, побудови. І тут всередині ми пишемо, що саме ми хочемо вивести в браузер. Цей синтаксис дуже схожий на HTML, називається JSX. І як я вже казав, про нього ми детально поговоримо в окремому відео. Також все, що ви бачите, буде працювати в актуальній на теперішній момент версії 18. Тож слідкуйте за відео в плейлісті, якщо будуть якісь зміни, то обов'язково буде відео з оновлення. Так, це все добре, але нам дуже цікаво, що в нас вийшло в результаті. Тож для того, щоб запустити React-застосунок, я буду використовувати плагін для редактора коду VS Code, який називається Live Server. Він в мене вже встановлений, тож я тисну Go Live і наш браузер відкрився, і ми бачимо, що наш перший в житті React-застосунок чудово працює, з чим я кожного з вас щиро вітаю. Звісно, весь цей код ви зможете завантажити за посиланням в описі. Що ж, я сподіваюся, що ваше перше знайомство з React було вдалим, і вам дуже цікаво, що буде далі. А далі в цьому плейлісті, для зручності я залишив посилання на нього в описі, будуть з'являтись або вже з'явились нові відео, присвячені бібліотеці React та його доповненням та оновленням. Ну і, звісно, цікаві практичні майстер-класи для закріплення матеріалу. Буду радий вашому лайку, підписці та коментарям. Навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.